Вітання всім. Це виборчий округ «Співбесіда» на ЮА «Поділля», загальнонаціональний проєкт. Ми проводимо публічні співбесіди із претендентами на парламентські крісла, а вам, як роботодавцям, визначатися, хто із них гідний того, щоб працювати у Верховній Раді і представляти ваші інтереси. У попередніх випусках ми поспілкувалися із кандидатами від 5 виборчих округів, загалом їх, нагадаю, 7. На черзі 192-й. Його межі – Городоцький, Дунаєвецький, Чемеровецький і Ярмолинецький райони. У цьому окрузі зареєструвалися 13 кандидатів, один зняв свою кандидатуру, а два з усіх дали згоду на публічні співбесіди. І перший за алфавітом Олександр Мельник, вітаю вас. Вітаю. Прошу, коротка інформаційна довідка. Мельник Олександр Олександрович народився у селі Грушківці Летичівського району на Хмельниччині у 1982-му. Закінчив Кам'янець-Подільський технікум та Подільський державний аграрно-технічний університет. У 2005-му почав працювати інспектором відділу ветеринарної міліції, а з 2008-го – інспектор відділу ДАІ УМВС України Хмельницької області. З 2014-го працював старшим фахівцем з питань безпеки на різних підприємствах, а з 2018-го – фахівець з питань безпеки фермерського господарства ГМВ «Агро». З 2017-го – заступник голови громадського організації «Єдність». Декларація відсутня. Одружений. На сайті ЦВК місцем проживання вказує Ярмолинці. Член політичної партії «Громадянська позиція». Самовисуванець. Пане Олександре, наголошую, до агітації не вдаємося. Від півхвилини до півтори у вас буде для відповідей на питання. Загалом для нашого з вами спілкування 13 хвилин відводиться. І насамперед маєте хвилину для аргументації того, чому йдете у Верховну Раду. Прошу, хвилина. В першу чергу дякую за запрошення. Я Олександр Мельник, є кандидатом в народні депутати України по 192-му виборчому округу. Чому я обрав такий шлях? Шлях нелегкий, бо тому що потрібно плідно працювати. Я знаю проблеми округу і проблеми наших громадян в цілому. Тому я готовий працювати на користь округу і безпосередньо громадян. Відновлення робочих місць, відновлення доріг, правильне формування сільського господарства і в загальному – це водопостачання, будування доріг міжсільських і міжрайонних, не тільки центральних, вкладання інвестицій в розбудову нашого округу. Ще залишається кілька секунд. Ви знаєте способи, як це робити, коли прийдете у Верховну Раду? Чого, що не вдавалося досі? Що підкоригуєте? В першу чергу, мені здається, що інвестиції йдуть не за напрямком. І відсутній контроль вложення певних інвестицій, як і державних коштів, так і інвестицій інвесторів. Зрозуміло. Далі маємо бліц-питання стосовно справ депутатських. Прошу відповідати словом або реченням. Чи може народний депутат відмовитись скласти та підписати присягу на вірність Україні? Ну, не орієнтуюсь, напевно, що може. Може, але тоді втрачає депутатський. Втрачає мандат народного депутата. Чи зобов'язаний народний депутат входити до депутатської фракції чи депутатської групи? Зобов'язаний. Не зобов'язаний. Не зобов'язаний. І питання спільне для всіх. Хто почав війну на сході України? Відповідно, Російська Федерація. Дякую за відповіді у цьому блоці. Політолог Ольга Заславська проаналізувала вашу передвиборчу програму. Дивимося запитання від неї. Прошу. Шановний Олександре Олександровичу, у вашій програмі ви зазначаєте, що будете лобіювати, цитую, впровадження програми розвитку малого та середнього бізнесу та постійно враховувати права та інтереси підприємців. Конкретизуйте, будь ласка, анонсовану вами програму розвитку малого та середнього бізнесу. Як ви бачите джерела державного фінансування пільгових кредитів для бізнесу, про які також йде мова у вашій програмі? Оскільки забезпечення фінансування таких кредитів з державного бюджету призведе до скорочення інших соціальних виплат з бюджету. Дякую. Пане Олександре, півтори хвилини маєте для відповіді, прошу. Дякую. Справа в тому, що дуже мало робочих місць в загальному. Тому кожен має бажання розпочати власну справу.
А власну справу для того, щоб розпочати її, треба з чогось починати. Відповідно, якщо людині надасться кредит з фонду держави з певним відсотком, або для його розвитку без відсотку, далі під час того, коли людина вже буде в певному випадку заробляти гроші, він буде сплачувати податок і, відповідно, сплачувати відсотки тих грошей, яких він запозичив. Але експерт каже, що від того можуть постраждати інші галузі, соціальні виплати. Ну, справа в тому, що ми не можемо відноситись до соціальних виплат, бо тому що це соціальні виплати і система кредитування, то інші напрямки. Ну, але зрозуміло, але якщо з бюджету буде компенсуватися та різниця, якою буде вимагати пільгове кредитування? Будемо ставити на розгляд. Розвиток спільного. І експерт ще зауважила, хотіла почути, щоб ви конкретизували, яким чином мале підприємництво маєте розвивати? Мале підприємництво мається розвиватися на основі, знову ж таки, надання робочих місць іншим людям, які хочуть працювати. Бо тому, що ми маємо забезпечувати молодь безпосередньо трудовими місцями. Дякую за відповіді. І маємо записані відеозапитання від жителів округу. По хвилині будете мати для відповідей на них. І перше від Юрія Войцехова із Дунаєвець. Які ви бачите перспективи розвитку та які заходи плануєте здійснити для підтримки малого бізнесу в Донецькій ОТГ? Цікавить, перш за все, сільськогосподарський напрямок, в тому числі і кооперативний рух. В загальному сільськогосподарський напрямок я вбачаю такий, що люди мають в першу чергу отримати дотаційну систему від вирощування великої рогатої худоби, щоб держава забезпечувала дотацію. Бо тому що молодь на сьогоднішній день виїжджає з села за таких, бо тому що немає роботи. Якщо держава забезпечить дотаційну систему у здачі продукції тваринного походження, я думаю, що село буде відновлене і кількість молока і м'яса збільшиться безпосередньо в державі. І стосовно кооперативного руху ще було питання. Кооперативний рух відносно громадянин місцевих. Якщо вони бажають створити кооперативний рух за власні кошти або кошти держави чи бюджету місцевого, будь ласка. Ну, ефективним вважаєте такий спосіб? Вважаю, що ефективним. Дякую. І прошу наступне запитання. Що вони збираються робити з землею і взагалі, як вони збираються возрождати село? Знову ж таки, питання, яке, можливо, повторяється. Але про землю питання ми ще не порушували. Стосовно от мораторію на землю, як ви вважаєте, варто його продовжувати, не варто? Що взагалі сільськогосподарство? Однозначно, не варто продовжувати мораторій. Бо тому що, вірніше, варто продовжувати мораторій. Я абсолютно проти продажу землі, бо тому що це є власність громадян України, які заробили на цю землю. Вони на ній працюють, вони на ній заробляють. Якщо вони віддають безпосередню землю в оренду, вони отримують орендну плату. Проти продажу взагалі? Чи якщо це громадяни України зможуть купляти? Проти продажу взагалі. В будь-якому випадку? В будь-якому випадку. Угу. І прошу наступне запитання. Коли в нашій країні вже на кінець стабілізується обстановка, що не стане війни і люди почнуть краще жити? Питання настільки розумієте. Сьогодні всі інстинкти відносно війни. Я вважаю, що першим чином це тільки перемовини. Тільки мирні перемовини. І тільки перемовинами можна зупинити агресію зі сторони Росії. Після того, як закінчиться в першу чергу війна, закінчиться стрілянина, закінчується вбивство наших громадян, можливо говорити про відновлення нашої України, як в цілому, згідно меж і територій. Про перемовини ви маєте на увазі в тому форматі, в якому зараз вони відбуваються? Чи, потрапивши в Верховну Раду, ви би якісь зміни вносили? Справа в тому, що, можливо, і вніс би зміни. Можливо, зміни і би підтримав ті, які є на сьогоднішній день. Треба глибше популяризовано війти в дане питання. На сьогоднішній день я підтримую тільки мирні перемовини. Дякую за відповіді. І зараз перед вами на моніторі з'являться виклики округу за галузями. Попрошу визначитися, будь ласка, із галузями.
Ну, вже відповідно сільське господарство. Давайте сільське господарство. І це, давайте наступне, будь ласка, сільське господарство, тому що фактично на це питання ви щойно дали відповідь. У всіх категоріях господарства області утримується 230 тисяч голів великої рогатої худоби, у більшості корови, понад 300 тисяч голів свиней, овець, такі з близько 30 тисяч. І понад 7 мільйонів голів птиці. Це дані із сайту Хмельницької обласної державної адміністрації. Як вважаєте, чи є потреба і можливості розвивати в області саме тваринницьку галузь? Вважаю, що таки потрібно саме розвивати тваринницьку галузь в області, бо тому що підтверджують, це ж знову ж таки трудовлаштування. Це, знову ж таки, відтворення молока і м'яса. Це продукція, яка йде кожен день на наші ринки. Безпосередньо потрібно здійснити і контроль за продукцією тваринного, а на ринках і рослинного походження. Тільки таким методом і таким способом ми можемо на сьогоднішній день відтворити наші села. Ну, потенціал реально в області є для того, щоб відтворювати і розвивати тваринництво? У нас найбільша кількість земель, які чорноземи, чудові і прекрасні врожаї пшениці і різних культур, які можуть споживати продукт, як тварини безпосередньо. Тобто з таким кормовим запасом ми можемо отримати безпосередньо велику рогату худобу, свині і птицю. Як ви вважаєте, ще півхвилинки є для відповіді? Усе ж таки, якщо обирати, наприклад, рослинництво чи тваринництво в області розвивати, чому би ви віддавали пріоритет? Рослинництво у нас і так розвинуте в області. Бо тому що дуже багато агрохолдингів, які саме гроші заробляють на рослинництві. А тваринництво безпосередньо воно знищене. Тобто цей баланс вважаєте доцільним? Безпосередньо. Дякую за відповіді. І на завершення ще одна порція бліців. Цього разу на ваше орієнтування в окрузі. Отож, перше. Де у вашому окрузі будують гірськолижний курорт? В Сатанові. Правильно. Який край у вашому окрузі має стати лавандовим? Не знаю. Городоцький. Там розробили відповідний проєкт і в цій об'єднаній тергромаді хочуть розвивати. Ну і вже навіть засадили близько тисячі кущів лаванди. І звідки родом лісопетний батальйон? Це з вашого Шемеровецький року? Район. Правильно. І хочете додати навіть село? Не пам'ятаю. Село П'ятничани. Дякую вам. Дякую за правильні відповіді. Дякую всім, хто дивився і слухав. Нагадую, ми спілкувались із кандидатом у народні депутати Олександром Мельником. Він самовисуванець, а за хвилину чекаємо на Назарія Чепка. Етапи законотворчого процесу. Законопроект. Запропонований текст закону. Закон. Прийнятий нормативно-правовий акт. Хто може запропонувати законопроект? Президент, народний депутат, Кабінет міністрів, Національний банк. Хто може прийняти закон? Народні депутати у Верховній Раді України. Які етапи законодавчого процесу? Реєстрація проєкту у Верховній Раді України з обґрунтуванням необхідності його ухвалення. Розроблення законопроєкту із залученням зацікавлених організацій, його доопрацювання та редагування. Попередній розгляд і обговорення законопроєкту у профільних комітетах парламенту Верховної Ради України. Внесення законопроєкту до парламенту на розгляд Верховної Ради України. Розгляд та обговорення законопроекту та внесення правок. Відхилення або ухвалення законопроекту. Коли закон набуває чинності. Ухвалений текст закону невідкладно підписує президент України. Має право вето або з правками повернути у Верховну Раду. Президент подає розпорядження про офіційне опублікування закону. Публікація тексту закону в офіційних виданнях. Включення закону до Єдиного державного реєстру. Детальніше в законах про регламент Верховної Ради та про порядок офіційного оприлюднення нормативно-правових актів та набрання ними чинності. Вітаємо всіх, хто щойно долучився до публічних співбесід. Назарій Чепко, другий і завершальний на сьогодні кандидат від 192-го виборчого округу. Вітаю вас. Вітаю. Назарію, ви писали
Заявили днями про отримане ножове поранення. Як почуваєтесь? Вже краще. Дякувати Богу, зміг відбити удар. Не так, як би хотілося. Поранення незначне, не глибоке. Кісток не пробило. Нормально. Сили маєте для того, щоб продовжувати боротьбу? Звичайно, навіть більше того, є більша мотивація. Я точно знаю, що я на обраному шляху. Отримав більше 200 дзвінків. Це без смс і повідомлень у мережі Facebook. З словами підтримки, з різних куточків України, добровольці, ветерани російсько-української війни готові мені приїхати і допомогти. Дякую. Дякую. І коротка інформаційна довідка про Назарія. Чепко Назарій Валерійович. Народився у місті Городок Хмельницької області у 1992-му. Закінчив Хмельницький національний університет. Боєць батальйона «Айдар». Ветеран війни на сході України. Тимчасово не працює. З 2015-го депутат Городоцької районної ради. Як вказує на своїй сторінці у Фейсбук радник Хмельницького міського голови. У декларації вказує земельну ділянку у 2 гектари у Кам'янець-Подільському районі та житловий будинок у 262 квадратних метри у Городку. За минулий рік декларує 8200 гривень доходу від надання майна в оренду. Член політичної партії Всеукраїнське об'єднання «Свобода» балотується від цієї ж політсили. Пане Назарію, до агітації не вдаємось. Від півхвилини до півтори хвилини у вас буде для відповідей на запитання, а 13 хвилин для спілкування загалом. І насамперед маєте хвилину для презентації себе як кандидата у народні депутати. Прошу, хвилина. Вітаю, дорогі виборці, дорогі українці. В першу чергу, по тій ситуації, хочу сказати, яка зараз сталася. По тому, що мене намагаються там очорнити і поляти брудом, що начебто я там повернувся з війни неадекватний і сам себе штрикаю ножем задля чорного піару. Ті люди, які так пишуть, вважають, ну, тоді дай Боже вам такого піару, щоб ввечері вас на подвір'ї зустрів такий піар. Це перше. Друге, друзі, ми стоїмо на правильному шляху, правильно боремося. Якби ми нічого не означали для наших ворогів, ніхто б мене вдома з ножем не чекав. Ніхто б не замовляв мого вбивства, і зараз би я не мав поріз в області серця. Будьмо чесними, і тільки разом поборемо неправду правдою. Пане Назарію, буквально ще реченням, усе ж таки, для чого йдете в Верховну Раду? Для того, щоб призупинити на своєму окрузі, це в першу чергу, те злодіяння, яке робить чинний депутат і його кишенькова партія. Дякую за презентацію. Далі бліц. Питання стосовно справ депутатських. Прошу відповідати словом або словосполученням. Отож, перше. Звернення до жителів округу розглядаються терміном не довше одного місяця. Правильно. Народний депутат може бути одночасно членом депутатської фракції, комітету Верховної Ради і тимчасової слідчої комісії. Так. Правильно. І питання спільне для всіх кандидатів. Хто почав війну на сході України? Вороги України. Конкретизуйте. Російська Федерація з метою того, щоб після Революції Гідності не дати українцям розбудити свій дух волелюбства і господарства на своїй землі. Те, що українець не був би своїм господарем на своїй Богом даній землі. Дякую за відповіді у цьому блоці. Координатор Центру UA і Руху Чесно Олег Черненко проаналізував вашу передвиборчу програму. Має до вас питання. Слухаємо. Програма Чепка Назарія Валерійовича загалом ідентична програмі партії, як у всіх представників Всеукраїнського об'єднання «Свобода», які йдуть по мажоритарці. Тому питання до нього одне, що він бачить, яку він бачить свою роботу на окрузі, якщо буде обраний народним депутатом. Перших три кроки, які він зробить на окрузі. Отож, півтори хвилини маєте для того, щоб окреслити перші три кроки. Перший крок. Знайду будь-яку можливість, а в мене зараз така на даному етапі є можливість, посадити хоча б одного корупціонера на місцевому рівні. Без різниці. Лікар, правоохоронець, який бере хабарі, будь-хто. Другий крок. Це моя... Чого одного? Я думаю, цього буде достатньо для розголосу і хорошого уроку для наступних корупціонерів. Якщо будуть брати далі, я, якщо стану депутатом, я створю кругом своїх помічників, приймальні, і будемо працювати по саме притягненню до кримінальної відповідальності всіх корупціонерів на нашому окрузі. Далі я не буду брати, я беру зараз саме свій округ і Хмельницьку область. Друге, це буде моя поїздка до Європи з
залученням іноземних інвесторів. А саме шукати іноземних інвесторів. І моє сприяння буду гарантувати їм, як депутата Верховної Ради, для того, щоб створити робочі місця. Це є велика проблема. Я в своєму житті сам скуштував заробітчанського хлібу. Я перший свій шолом і бронежилет заробив на заробітках з батьком. Я знаю, що це таке робити на чужині. І я не хочу, щоб українці чекали місяцями, по півроку, по 9 місяців, батьки дітей, діти батьків. Третій крок буде це, я постараюся призупинити всіма від мене можливими речагами те бездіяння, яке ми зараз маємо на окрузі. А саме це контроль за дорогами, контроль за безкоштовною медициною, призупинити закриття шкіл, медичних пунктів по селах, те, що зараз зробила партія мого політичного опонента, я би не сказав, ворога України, олігарха. Це боротьба з олігархією. Зараз перед вами на моніторі з'являються виклики округу за галузями. Попрошу вас визначатися із галузю. Зброя. Зброя, прошу. Я як ветеран війни, мені цікаво. Петиція про право звичайних українців володіти зброєю на сайті президента набрала рекордну кількість підписів. Чи дозріло наше суспільство до цього, до володіння зброєю, як вважаєте? Якщо не в образу буде, я автору трошки би перефразував питання. Не може бути суспільство дозріло чи не дозріло, я вважаю. Чи досконалий, чи не досконалий закон є? Я би схилявся так. Чи потрібно? Так, потрібно. Я є власником 4 одиниць зброї. Як ви бачите, нічого поганого не зробив. Повернувся з війни, попри те, що я є учасником бойових дій. Будь-яка зброя, яка є в Україні, скажімо так, нарізна або короткоствольна, проходить балістичну експертизу. Будь-який постріл, куля і гільза, яка вилітає з зброї, залишає на собі слід. І для кулі, щоб встановити власника, потрібно буквально півгодини для експертів власника зброї. От хто вистрілив. Тобто тут не потрібно навіть вигадувати щось такого надзвичайного. Але ви зауважили, ви маєте 4 одиниці зброї, але ви маєте відповідний досвід і вмієте нею користуватися. А якщо зброя потрапляє, щоб отримати зброю, в нас чинне законодавство зараз говорить, ви повинні пройти обов'язково курси поводження зі зброєю. Медична довідка від психіатра, довідка з чи ви не стоїте на обліку в психологічному диспансері, чи ви не є наркоманом. Все це є. Більше того, моя партія, Всеукраїнська об'єднання «Свобода», пропонувала чудовий законопроект по швейцарській системі. Ви знаєте, чому в Швейцарії всі тримають гроші в банках? Ви вважаєте, що вистачає от того законодавства, яке зараз є, для того, щоб... Ні, вистачає той закон, який пропонувала «Свобода». І до слова сказаного, дуже добре, що я вибрав цю тему. Якби при мені був пістолет, до мене би ніхто не чіпав і на моєму подвір'ї на мене з ножом не кидався. От і все. Українець повинен мати право на захист. Ви знаєте, це все те ж саме, що казати, у тебе є вогнегасник, не викликай пожежну. Або у тебе є бинт і зеленка, не дзвони на швидку. Ні, українець має право на захист. Зараз вулиці стали для нас небезпечними. Дуже багато злочинців натягнули зброї з зони бойових дій. Українець має право себе захистити. Дякую за відповіді, дякую. І маємо записані відеозапитання від жителів округу по хвилині. Будете мати для відповідей на них. І перше від голови до Наєвецької молодіжної ради Іллі Осадчука. Слухаємо. В нашій громаді, як і в більшості громад нашої країни, є проблема, що молоді люди масово виїжджають за межі громади та переїжджають жити у великі міста або за кордон. А молодь, яка залишилась на місцях, не може належним чином реалізувати себе. Як ви бачите вирішення цієї проблеми у межах нашої громади або взагалі? Можливо, у вас є бачення щодо вирішення цієї ситуації у межах країни? І які ви можете назвати перспективи розвитку для підприємництва серед молоді? Ну, практично питання було, яке я в своїй навіть програмі декларував, це створення робочих місць. Я бачу це з залученням іноземних інвесторів, оскільки в нас в країні всі люди, які можуть створити робочі місця, це фактично є олігархат. Олігархія в Україні, я рахую, це є ракова пухлина, і пускає свої метастази, її потрібно позбуватися і якнайшвидше. Олігархи зараз захопили в нас монополію на право, медицину, автомобілі. Українець пересічний не може собі купити автомобіль зараз на європейських номерах тільки через те, що монополію на нові автомобілі у нас тримають олігархи. Саме вони підтримували і підбурхували до того, щоб вони зараз створили закон,
який розмитнити автомобілю, ну, приблизно 150%. Уявляєте собі, автомобіль 3 тисячі доларів, а за 4 його треба розмитнювати. Усе ж таки, стосовно іноземних інвестицій, уточню, ви робите на цьому акцент. Усе ж таки, яким чином вистачає вам вашого авторитету на сьогодні для того, щоб іноземних інвесторів переконувати в тому, ні, що тут їм безпечно? Ні, саме тому я йду до Верховної Ради, тому що зараз я є депутатом районної ради Городоцької. Мене в Європі ніхто не стане слухати. Більше депутата Верховної Ради Чепко Назарія в Європі прислухається, тому що все-таки це має якусь вагу на європейському політичному рівні. Тому потрібно позбуватися олігархів. Олігархи завжди будуть зважувати, чи вони зможуть заробити, чи не зможуть від того заробити. Почули вашу відповідь. Ось так от. І наступне запитання, прошу. Щоб налоги для підприємців зробили доступні, щоб вони могли платити налоги, а не виживати. От, власне, що ви думаєте про теперішню податкову систему для підприємців? Дуже приємно. Мені здається, глядачі можуть подумати, що то підлаштовано, насправді ні. Тут практично всі ті питання, і тут питання є, які відстоює наша політична сила Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Для малих підприємців – малі податки, для великих підприємців – великі податки. Чепко і «Свобода» проти олігархів, але за багатих українців. Кожен українець повинен бути багатим, і умови ці повинна створити йому держава. Будь-якому українцю. Я хочу, щоб українець був багатим. Я хочу, щоб українець міг їздити за кордон, відпочивати собі влітку, а не на полуницю до Польщі їздити. Звичайно, ми повинні зробити, як законотворці, все від нас залежне для того, щоб малий підприємець мав малий податок, олігарх мав великий податок. Більше того, щоб на олігархів накладали навіть військовий податок. І уточнення, а немає тут ризику в тому, що великий бізнес перетвориться на багато маленького? Маленьких має бути хороше законодавство, яке не дозволить маніпулювати і оминати український закон. Власне, для цього і є депутати. Депутат – це законотворець, а не той, хто приходить і за тиждень перед виборами роздає ковдри, кружечки, зрозуміло, одіялка і тому подібне. І завершальне питання від жителів округу, прошу. У мене дитина скоро піде в армію. Я б хотіла, наприклад, щоб цей закон був відмінений, щоб хто хоче, щоб йшли в армію, хто не хоче, щоб не йшли, тому що є діти різні. Як ви до цього ставитесь? Насправді, я вважаю, що військову підготовку повинен пройти кожен українець і жінки включно, але це не означає, що роками мають сидіти вони в армії на строковій службі. Перше, я не є придатним до військової служби, але я проходив курс резервіста, тобто військові навчання в лавах Збройних сил України. Я скажу чесно, байдикують. Вчити копати українського солдата на сьогоднішній день, коли країна шостий рік в стані війни, не потрібно. Потрібно військові навички надавати, держава не надає. Тобто починати потрібно копати з самого кореню. Я би зробив, що, звичайно, контрактна армія – це дуже добре, але державою має бути створена певна система військової підготовки, де жінка, чоловік, школяр пройде певну військову підготовку по певних етапах, хто скільки може зробити для держави в плані військового розвитку. Над цим треба сідати і працювати. У нас ця частина законодавства і призову не є досконалою. Зараз ми бачимо, що люди можуть відслужити 1,5 роки в армії і жодного разу не встрілити з автомата. Знову ж таки, ми підходимо до законодавства. У нас законотворці не є законотворцями. Просто просиджують свої крісла, приходять до влади для того, щоб отримати мандат, кришувати свій бізнес і стати недоторканими. Дякую, пане Назарію. І на завершення маємо ще порцію бліц-питань цього разу на знання вами округу. Отож, перше, в якому з районів округу немає жодної об'єднаної тергромади? Чи є такі? Ярмолинецький? У всіх є. У всіх районах округу є об'єднані тергромади. Я просто почав рахувати, ага, де я знаю, де вони створювалися, і було багато шуму. Так, як дунаївці пов'язані із космосом? Не знаю. Насправді, в Дунаївцях є філія Національного центру управління та випробування космічних засобів Національного космічного агентства України. І на території вашого округу ростуть трюфелі? Не скажу. Раніше чув, що планували їх вирощувати, але я не скажу, чи дійшло до того етапу, що їх почали вирощувати. Насправді, в дикій природі ростуть.
будете знати. Ну, я раніше читав, що планували їх десь там вирощувати у нас, але я не знаю, на якому етапі. Ну, от, насправді, в дикій природі Ярмолинецький держлісгосп повідомляє про те, що ростуть. Це я вам дякую. Дякую за відповіді. Дякую вам. Глядачам і слухачам, нагадую, ми спілкувалися із кандидатом у народні депутати від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Назарієм Чепком. 2 із 13 зареєстрованих від 192-го округу кандидатів погодились на публічні співбесіди і пройшли їх. Дякуємо їм за це, а завтра і післязавтра чекаємо на кандидатів від 193-го округу. Там 15 зареєстрованих і більше половини вже дали згоду на участь у нашому проєкті. Публічні співбесіди із ними починаємо завтра о 17:10. На сьогодні все. Робіть свій вибір свідомо.